Готується до виборів і в опозиції. Яким був з'їзд та хто потрапив до списку опозиційної платформи «За життя» – далі в сюжеті. Мир, захист людей та відродження економіки – такі головні цілі оприлюднили учаснику з'їзду опозиційної платформи «За життя» в четвер. Дорогі друзі, я хочу, щоб ви всі запам'ятали цей день. Іменно сьогодні ми починаємо свій побідний поход в парламент України. Поход не для себе, поход для того, щоб виправити ту ситуацію, яка сьогодні в нашій країні. Поход, щоб принести мир. Нас все время пугають. Кто против нас? Так вот не думайте, кто против нас. Думайте, кто с нами. Вы с нами. Вы, миллионы людей, украинцев с нами. И буквально четыре вещи я хочу сказать и для вас, и для тех миллионов украинцев, которые видят нас на экране. Мы объединялись заради миру. Мы зупиним тарифный геноцид. Мы встановим мир на Донбассе. С нами миллионы украинцев. Победа буде за нами. Голова політради Віктор Медведчук нагадав, що в січні на з'їзді партії ухвалили план-концепцію врегулювання кризи на Донбасі, який сьогодні вже втілюється в життя. Ми обязаны реалізувати этот мирний план. І этот мирний план буде залежати в тому числі і від того, яким составом і в якому количестве ми прийдемо в парламент, получив довір'я наших граждан. Ми должны изменить радикальным образом экономический курс нашей страны. Мы должны пересмотреть кабальные условия, которые повлекли и опустили нашу экономику и социальную сферу ниже плинтуса. Условия договора о зоне свободной торговли с ЕС. Условия вступления Украины в Всемирную организацию торговли. Мы должны восстановить отношения с Россией и странами СНГ. Мы должны сделать экономику страны, которая бы служила мостом между Западом и Востоком. Это главная задача в вопросах экономики и социальной сферы. Заявили на з'їзді і про те, що мають свого претендента на прем'єрське крісло. Мы собрались сегодня на этот съезд, чтобы еще раз сказать Украине о том, что мы объединились ради мира. Мы объединились ради процветания и развития нашей любимой Украины. Уже через очень короткое время Украина будет избирать новый парламент. Но одновременно с парламентом, по действующей конституции, Украина будет выбирать и новое правительство, и нового премьер-министра. Отличие нашей команды от других в том, что у нас есть такой будущий прем'єр-міністр. Це Юрій Бойко. Він знає, що потрібно робити і як потрібно робити. Він пройшов нелегку вибиральну кампанію. Він прожив складну і содержательну життя. Він знає і вміє працювати. З ним разом на вибори йде огромна команда, наша команда опозиційної платформи «За життя». Програма партії, за словами її засновника Юрія Бойко, проста і зрозуміла – мир, партнерство та безпека. Ми повернемо мир на Донбас. Україна виконає Мінські угоди. Донбас отримає автономний статус у складі України. Приймемо закон про амністію, про вибори та закон про вільну економічну зону на Донбасі. Ми створимо правову демократичну державу. Приймемо закон про всеукраїнські та місцеві референдуми за народною ініціативою. Відмінимо всі антиконституційні закони про мову, освіту, перейменування церкви. Ми знаємо, як відродити економіку. В основі роботи майбутнього уряду – політика економічного прагматизму. Україна стане сучасною індустріальною державою з конкурентною промисловістю, високими стандартами соціальної
і рівнем життя громадян. Ми з вами зупинимо тарифний геноцид. Ми знизимо тарифи на газ для населення максимум до 4 тисяч гривень за тисячу кубів. Друзі, з нами мільйони українців. Ми об'єдналися за мир Україні. Ми об'єдналися заради життя. І я думаю, що ваші аплодисменти будуть голосуванням за нашу програму. Так? За мир! Також на з'їзді назвали першу десятку кандидатів у депутати. До списку увійшли Юрій Бойко, Вадим Рабінович, Віктор Медведчук, Наталія Королевська, Сергій Льовочкін, Нестор Шуфрич, Василь Німченко, Сергій Ларін, Сергій Дунаєв і Тарас Козак. Саме вони й поведуть поліцилу в парламент. Костянтин Редін, В'ячеслав Никифоров, подробиці тижня, телеканал Інтер.